Перші згадки про Великий піст датуються 4 століттям нашої ери. Він триває не менше 40 днів. Той, хто постує, наслідує Ісуса Христа, який голодував у пустелі. Цей релігійний звичай готує людей до святкування Великодня шляхом відмови від тваринної їжі, а головне – очищення розуму молитвою. Як ставляться до цієї традиції зараз та чи постують миколаївці? Я ні, а син з невісткою соблюдають. В церкву ходять все время, рибу готовила. Ну, а так вони пости, каші різні, там, тошка, ну, все таке, що для поста, салати. Соблюдают каждый год. Я не хожу в церковь, да, не соблюдаю пост. И надо хорошо кушать. Занимаемся спортом, нам сейчас не до поста. Это на силу воли проверка. И все-таки хочется исповедаться перед Пасхой. Ну а что делаете, что кушаете, что не кушаете? Рыбное. Мясо для меня, мясо там жирное, это все для меня нет. Но в основном такое рыбка, овощи, фрукты. Ну как сказать, не всегда. А почему? Не знаю. А вообще как? Думаю, что не обязательно. Мы ходили в церковь, и я узнавал для себя, я, получается, ну, ограничиваю себя в пище, там, мясо, там, рыбу, в алкоголе, в сигаретах. То есть, ну, мне сказали, этого мало. Это, получается, просто диета, то есть нужно еще духовно развиваться. Мы постимо тоді, коли ми відчуваємо нужду, коли треба якось ближче приблизитись до Бога. Це не тільки обмеження в м'ясі, це просто обмеження в якійсь своїй насолоді. Підтримує народну думку і офіційна медицина, яка давно визнала користь посту для організму. Якщо людина не больна, то пост дуже-дуже показаний. Для будь-якого людина не грає роль там, жінка чи чоловік. Мало того, пост фізіологічний. Релігія не зря його придумала, тому що це очищення організму. Експерт пояснив механізм оздоровчої дії посту. У зв'язку з тим, що він кушає овочі і фрукти, і вони, як правило, вони там не мариновані ніякі, вони натуральні. Не грають роль ні в сирому виді, ні в отварному виді. Там зберігається куча біологічно активних веществ. Вот эти биологически активные вещества плюс сами продукты убивают гнилостную и грибковую флору. И как наслідок выводятся токсины, которые накопичилися в результате життєдіяльності. Все вот эти отеки, которые связаны с неправильным, нерациональным питанием, они тоже уходят. И восстанавливается проходимость всех сосудов и всех протоков. Там поджелудочной железы, протоков печени. Мікроциркуляція встановлюється. Так що це явление дуже-дуже добре. І, звісно, чоловік худає, тому що енергія йде потреблення енергії за счет жира. Піст допомагає подолати ожиріння, подагру та навіть безпліддя. А кому ж дозволяється постувати? В Біблії чітко написано, пост противопоказан кормящій матері, беременній жінці, больному чоловіку, і странник, путешественник. Все. Тому, щоб не нашкодити собі, завітайте до сімейного лікаря. Кожен чоловік, перед тим, як пустить, має знати стан свого організму. Тобто є люди, які живуть, і, наприклад, не знають, що у них сахарний діабет. Є люди, які живуть, і не знають, що у них є проблеми з серцем. Але навіть якщо піст вам показаний, пам'ятаємо древній принцип «не нашкодь». Переходьте до посту потроху. Є два строгі поста, два нестрогі. Тому треба починати з нестрогих постів. А що таке нестрогі? Нестрогі – це там, де розрішаються кисломолочні продукти, яйця, там, сири розрішаються. Це да, риба. Є масляна неділя перед строгим постом. Вот это идет подготовка для того, чтобы человек начал кушать, там же не кушается уже мясо, а кушается кисломолочные продукты, там творог, сметана и все остальное. Это уже является подготовкой для соблюдения строгого поста. І ось екзамен сили волі та витримки пройдено. Настає великий день Воскресіння Господнього. Як повертатись до звичного харчування?
Рекомендую начинать с продуктов, которые не сильно жирные, не это, то есть по нарастающей. Сначала кушаются низкокалорийные продукты, а потом уже идут высококалорийные. Отже, Великий піст – це справжня дієта тіла та духу, яка довела свою медичну ефективність. Тому прислухайтеся до наших порад і будьте здорові!